Вчора, 4 травня, на лінію 102 надійшло повідомлення від літньої жінки з Берегова, яка розповіла, що до її квартири прийшли дві жінки з дитиною, після чого з помешкання зникли гроші. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група, працівники якої встановили, що до 77-річної потерпілої прийшли дві незнайомі особи з хлопчиком віком близько 10 років. Вони попросили дати трохи води для дитини. Господиня не відмовила. А коли провела відвідувачів, то помітила, що з її помешкання зникли гроші в сумі понад 21 тисячі гривень. Співробітники Берегівського районного відділу поліції відкрили за даним фактом кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України щодо крадіжки, вчиненої в умовах воєнного стану. Підозрюваних відповідно до статті 208 Кримінального кодексу України правоохоронці одразу помістили до ізолятора тимчасового тримання. У злочини слідчі вилучили викрадені кошти та автомобіль BMW, яким вони подорожували Закарпаттям для вчинення незаконної діяльності. За такі дії їм загрожує до 8 років позбавлення волі.